Книга п'ята переваги нещастя. Розділ перший Маріус живе в злиднях. Жити маріусові стало важко. Проїдати свій одяг і годинник було б ще нічого, але йому довелося мерзнути і голодувати. Жахлива це річ. Цілі дні без хліба, ночі без сну, вечори без свічки, камін без огню, тижні без роботи, майбутнє без надій, подертий на ліктях фрак. старий капелюх, який викликає сміх у дівчат, двері, що їх застаєш увечері зачиненими, бо не сплатив за кімнату, нахабство швейцара і корчмаря, усмішки сусідів, приниження. Ображене самолюбство, яка завгодно праця аби праця відраза гіркота, пригнічення. Маріус довідався, як доводиться ковтати все це. Довідався, як часто доводиться ковтати тільки це в ту пору життя людини, коли хочеш гордіти, бо хочеш кохати. Маріус бачив, як з нього сміються. Бо він був погано вдягнений і почував себе смішним, бо він був бідний. У тому віці, коли молодість надимає серце людини царственною пихою, він не раз спускав очі, дивлячись на свої діряві чоботи, і відчував фальшивий сором та болісно червонів за свою бідність дивний і жахливий іспит, з якого слабкі натури виходять збещещеними. А міцні звеличеними яма, куди доля кидає людину кожен раз, як їй буває потрібний або мерзотник, або півбог. Під час таких непомітних змагань чинять великі подвиги є відважні, що вперто захищаються в пітьмі проти фатальної навали нужди та підлоти. вони здобувають благородні таємничі тріумфи, яких ніхто не бачить яких не вквітчує жодна слава, не вітає жодна фанфара. Життя, нещастя, самотність, занедбання злидні, теж поле бою, яке має своїх героїв, героїв невідомих, але інколи більш великих, ніж герої славетні. Так створені рідкі міцні натури, злидні майже завжди мачуха. Бувають інколи й матір'ю. Нужда гартує силу волі і твердість розуму. Відчай відгодовує гордість, нещастя, гарне молоко для благородних душ. У житті Маріуса був час, коли він сам підмітав свої сходи, коли він купував на одне су сиру брі в бакалійниці, коли він чекав вечора. Щоб піти до пекаря і купити там хлібину, яку він потай, немов украдену, ніс до себе на горище. Іноді в м'ясній крамничці посеред цокотух куховарок, які штовхали його ліктями, бачили молодого чоловіка з книжками під пахвою і з полохливим, суворим виглядом. Увіходячи, він скидав свій капелюх, на лобі його блищали краплі поту. Він віддавав глибокий поклін здивовані хазяйці, поклоном вітав різника, просив дати йому баранячу котлету, платив за неї шість чи сім су, загортав її в папір, клав під пахву між двома книжками і виходив. То був Маріус. Цією ним самим підсмаженою котлетою він жив три дні. Перший день він їв м'ясо, другий день жир, на третій день обсмоктував кістку. Тітка Жіль-Норман кілька разів робила спробу посилати йому по 60 пістолів. Маріус незмінно повертав їх їй, повідомляючи, що не потребує нічого. Маріус носив ще траур по батьку, коли в нього відбулася революція. Про яку ми вже розповіли. Відтоді він не розлучався з чорним костюмом. Зате костюми розлучалися з ним. Настав день, коли в нього не було більше фрака, штани не трималися. Що робити? Курфейрак, якому він свого часу зробив деякі дружні послуги, дав йому старий фрак. За тридцять су якийсь швейцар перелицював його. І у Маріуса з'явився новий фрак, але фрак той був зелений. Тоді Маріус став виходити з дому тільки пізно ввечері. У темряві фрак його здавався чорним. Бажаючи завжди ходити в траурі, він убирався в ніч. Незважаючи на все це, він дістав звання адвоката. Йому дозволили користуватись пристойною кімнатою Курфейрака, де кілька старих юридичних книжок, доповнених томами розрізнених романів, становили бібліотеку, що її вимагали правила. Листи для себе він просив посилати на адресу Курфейрака. Зробившись адвокатом, Маріус повідомив про це діда холодним, але повним шанобливості та покори листом. Пан Жіль-Норман тремтячими руками взяв лист, прочитав і, розідравши на чотири частини, кинув у кошик. Днів два чи три після цього Жіль-Норман чула, як її батько, будучи сам у своїй кімнаті, голосно говорив щось. Таке завжди траплялося з ним, коли він дуже хвилювався. Вона стала прислухатися, старий казав. Не був би ти дурень, то знав би, що не можна бути відразу і бароном, і адвокатом. Розділ другий маріус живе бідно. Злиднями буває так, як з усім, їх нарешті починають зносити. Доходить до того, що бідність набуває певного усталеного ладу людина животіє, тобто живе в Богу, але живе, ось як улаштувався Маріус. Він пережив найгірше. Тепер вузька ущелина перед ним ставала трохи ширшою з допомогою роботи, мужності, впертості. І сили волі йому вдавалося заробляти франків 700 на рік. Він вивчив англійську та німецьку мови, і завдяки курфейраку, який познайомив його зі своїм приятелем, власником книгарні, виконував у літературі скромну роль корисності. Він складав проспекти, перекладав з газет, анотував продукцію видавництв, писав біографії тощо. У середньому. Це давало йому 700 франків на рік. Він і жив на них. Як? Непогано. Зараз розповімо про це. В хатині Горбо Маріус за 30 франків на рік наймав закамарок без каміна, що звався кабінетом, і був умебльований тільки найнеобхіднішим. Меблі належали йому він платив три франки на місяць головні пожилиці, щоб та прибирала його за камарок. І щоранку приносила йому трохи гарячої води, одне яйце і хліба на су. Цим яйцем і цим хлібом маріус снідав. Сніданок коштував йому від двох до чотирьох су, залежно від того, дорожчали чи дешевшали яйця. О шостій вечора він ішов на вулицю Сен-Жак обідати в руссо, проте бассе, торговся гравюрами на розі вулиці Матюрен. Супу він не їв, а брав порцію м'яса за шість су, півпорції овочів за три су, і ще на три су хліба в необмеженій кількості. Щодо вина то Маріус пив воду. Розплачуючись біля конторки, де велично сиділа огрядна мадам Руссо, тоді ще досить свіжа, він давав одне су сложникові, а мадам Руссо обдаровувала його усмішкою. Потім Маріус виходив. За шістнадцять су він мав усмішку і обід. Цей ресторан Руссо, де спорожняли стільки графинів і так мало пляшок, був скоріше заспокійливими, ніж зміцнювальними ліками. Тепер він уже не існує власникові його приклали гарне прізвисько. Його називали Руссоводяний. Отож сніданок чотири су, обід шістнадцять. Харчування коштувало йому двадцять су на день або триста шістдесят п'ять франків на рік. Додайте сюди тридцять франків за кімнату, тридцять шість франків старій та ще деякі дрібні витрати. За 450 п'ятдесят франків маріус мав помешкання, послуги і годувався. На костюми він витрачав 100 франків. Білизна коштувала йому 50 франків, прачка – 50. Все разом не перевищувало 650 франків. У нього, значить, залишалося ще 50 франків. Маріус був багатий і при нагоді позичав ще 10 франків приятелеві. Курфейракові він міг позичити якось 60 франків. Щодо палива, то, не маючи каміна, Маріус спростив це питання. У Маріуса завжди було дві пари одягу одна стара на кожен день, а друга зовсім нова на потрібний випадок. Обидві були чорні. Сорочок він мав три одну на собі, другу в комоді. Третю у прачки. Поновлював він їх у міру того, як вони зношувались. Здебільшого вони були подерті, і тому він застібав свій фрак до самого підборіддя. Щоб Маріус дійшов до такого процвітання, потрібні були роки роки важкі, щоб пережити їх і піднятися вище. Маріус не здавався ні разу. Він переніс усе, бідуючи. І робив усе, крім боргів. Він пам'ятав, що ніколи не був винний жодного су нікому. Борг здавався йому початком рабства. Він казав собі, що кредитор гірший від господаря, бо господар володіє тільки вашим тілом, а кредитор володіє вашою гідністю і може образити її. Йому було приємніше не їсти, ніж позичати. Та йому й доводилось не один день голодувати. Розуміючи, що крайності збігаються, і що, коли не поберегтись, занепад матеріальний може призвести до занепаду морального, він дбав про свою гідність. Деякі формули або вчинки, що в іншому становищі він мав би за цілком пристойні, здавались йому тепер не зовсім пристойними, і Маріус гордо відмовлявся від них. Він багато на що не наважувався, не бажаючи відступати. На обличчі його лежала печать якоїсь суворої скромності він був сором'язливий до грубості. Під час усіх своїх злигоднів він почував, що його підбадьорює, а іноді навіть осмілює якась внутрішня таємна сила. Душа допомагає тілу і в певні моменти піднімає його. Це єдина птиця, яка підтримує свою клітку. Поруч з іменем батька, в серці Маріуса відтиснулося ще одне ім'я ім'я тенардіє. Запальний і серйозний по своїй натурі, Маріус оточував якимось ореолом людину, яка, здавалось, йому зберегла життя його батькові, цього хороброго сержанта. Який врятував полковника посеред куль і ядер терло. В своїй уяві він ніколи не відрізняв пам'яті про батька від пам'яті про цю людину і шанував їх обох то була якась особлива релігія, і в храмі її у нього було два престоли великий для полковника і менший для тенардьє. Почуття ніжної вдячності тенардьє. Збільшувалось у Маріуса, коли він думав про нещастя, яке він знав, спіткало і поглинуло колишнього сержанта. У Монфермейлі Маріус довідався, що нещасний корчмар збанкрутував і розорився, після того він доклав колосальних зусиль, щоб розшукати слідити Тенардіє і знайти його в безодні злиднів, де той зник. Маріус об'їздив усі околиці. Був у шелі, бонді, гурне, нонжані, ланії. Три роки завзято віддавався він розшукам, витрачаючи на них свої вбогі заощадження. Ніхто не міг подати йому про Тенардіє жодних відомостей, гадали, що він виїхав за кордон, шукали Тенардіє і його кредитори. Правда, не з такою любов'ю, але не з меншою завзятістю. І не могли накласти на нього свою руку. Маріус дорікав собі і майже сердився на себе за неуспіх своїх розшуків. То був єдиний борг, залишений йому полковником, і сплатити його маріус вважав за справу своєї честі. Як же так? думав він. Коли мій батько помирав на полі бою, Тенардіє спромігся знайти його в диму та під градом картечі. І відніс на власних плечах, не бувши нічим йому зобов'язаний. А я, так зобов'язаний йому, не можу розшукати Тенардіє серед того жаху, де він конає, і повернути його до життя від смерті. О, я таки знайду його. І дійсно, за те, щоб розшукати Тенардіє, маріус віддав би одну з своїх рук, а щоб видарти його з пазурів злиднів усю свою кров, побачити Тенардіє зробити йому якусь послугу, сказати йому ви мене не знаєте, а я знаю вас. Ось я, наказуйте мені. Така була найулюбленіша, найсолодша мрія Маріуса. Розділ третій. Маріус виріс. На ту пору маріусові було 20 років, три роки тому він покинув будинок діда. В їхніх відносинах не сталося ніяких змін. Ні та, ні друга сторони не шукали ні зближення, ні побачення. Та й навіщо бачитись для нових сутичок, Чи я візьме Гору. Маріус був як бронза, але й старий жільнорман був як залізо. Відзначимо, що відносно серця свого діда Маріус помилявся він гадав, що пан Жільнорман ніколи не любив його, що цей різкий, грубий і веселий старик. Який лаявся, кричав, бушував і замахувався палицею, мав до нього тільки легковажне почуття прив'язаності, з'єднаної з суворістю, як от старі діди в комедіях, Маріус помилявся Є батьки, що не люблять своїх дітей, немає діда, який не обожував би свого внука. Пан Жіль Норман, казали ми, обожував Маріуса. Це обожування було своєрідне і супроводилось лайками та ляпасами, але коли дитини не стало, старий відчував у серці жахливу порожнечу, він вимагав, щоб йому і не згадували про внука, і потай шкодував, що наказ його виконується так добре. Перший час він сподівався, що цей бонапартист, цей якобінець, цей терорист повернеться. Але минули тижні, минули місяці, минули роки, а кровопивець на превеликий жаль пана жільнормана не з'явився. Але я не міг зробити інакше і не вигнати його, казав дід і питав себе А чи зробив би я так само й у друге, якби знов опинився в такому становищі? Гордість його зараз же відповідала позитивно. Але стара його голова, якою він мовчки похитував, з сумом відповідала негативно переживав він і години туги, йому бракувало Маріуса, старим, як сонце, потрібна прив'язаність вона гріє, хоч яка міцна була в нього натура, але через відсутність Маріуса в ній щось змінилося. Він ні за що в світі не зробив би ні найменшого кроку на зустріч Маріусові. Але він страждав він ніколи не питав про внука, але завжди про нього думав життя його в маре ставало дедалі самотнішим він, як і раніше, був веселий та запальчастий, але в його веселості помічалася якась конвульсійна грубість, немов йому було боляче, і він сердився. А припадки запальчастості завжди закінчувались якоюсь лагідною та похмурою пригніченістю. Якого доброго ляпаса дав би я йому, якби він повернувся. казав іноді пан Жіль Норман. Щодо тітки, то вона надто мало думала, щоб дуже любити. Маріус для неї був тепер тільки якимось чорним, невиразним силуетом. і нарешті. Вона стала цікавитися не менше, ніж кішкою або попугою, які, ймовірно, були в неї. Тайні страждання пана жільнормана збільшувало те, що він переживав їх мовчки і ховав від усіх. Журба його нагадувала недавно винайдені горна, які спалюють увесь дим. Траплялось іноді, що хто небудь, гадаючи зробити йому приємність, запитував. А що сталося з вашим внуком? Де він тепер? На відповідь старий буржуа або зітхав, або бував у дуже сумному настрої, або ляскав по манжетці, коли хотів здаватися веселим, і казав Пан барон пон Мерсі сутяжить десь у кутку. Поки старий шкодував, Маріус був задоволений собою як усіх добрих людей. Нещастя зробило його ще м'якшим, він приязно думав про пана жільнормана, але твердо вирішив не брати нічого від людини, яка погано поводилась з його батьком ось на що перетворилось його колишнє обурення. Крім того, він був щасливий, що постраждав і страждає ще й досі. Тож були страждання за його батька. Скрутне життя задовольняло Маріуса. І подобалось йому, він своєрідною радістю казав собі, що цього ще мало, що це спокутування, що інакше він був би покараний пізніше за нещастиву байдужість до батька, і до якого ще батька, що було б несправедливо, якби всі муки припали його батькові, а йому не випало б ніяких, що вся його праця та нестатки ніщо проти героїчного життя полковника. Що нарешті єдиний спосіб наблизитись якось до батька та бути схожим на нього, це боротися з нестатками так само відважно, як бився з ворогами його батько. І що саме це полковник і хотів сказати словами він буде гідний його. Слова ці Маріус продовжував носити, але вже не на грудях, бо записка полковника зникла, а в своєму серці. В той день, коли дід вигнав його, Маріус був тільки дитиною, а тепер він став дорослим. Він почував це. Злидні, повторюємо, пішли йому на користь, бідність замолоду, коли її переборюєш, чудова тим, що скеровує всю волю на зусилля і всю душу до прагнень. Бідність зараз же оголює все матеріальне життя і викликає огиду до нього. Звідси несказанний порив до життя ідеального у заможного молодого чоловіка сотні блискучих і грубих розваг, кінські перегони, полювання, собаки, тютюн, гра, добрий обід і багато іншого, заняття для низьких сторін душі коштом сторін високих. Бідний молодий чоловік багато працює, щоб заробити собі на хліб. Він їсть. А коли поїсть, йому залишається тільки мріяти. Він ходить на безплатні спектаклі, що їх дає Бог. Він дивиться на небо, на простір, на зорі, на квіти, на дітей, на людство, серед якого страждає, на творення, серед якого сяє. Дивлячись на людство, він бачить душу, дивлячись на творення, бачить Бога. Він мріє. І почуває себе великим, мріє ще і почуває в собі любов, від егоїзму страждаючої людини, він переходить до співчуття людини мислящої, дивне почуття розвивається в ньому забуття про себе і жаль до всіх, думаючи про незліченні насолоди, які природа пропонує і дає людям з відкритим серцем, і в яких відмовляє тим, чиє серце закрите. Він починає жаліти мільйонерів розумових, мільйонерів грошових, в міру того, як у розум його вступає все світло, з серця його виходить уся ненависть. А втім, чи нещасливий він? Ні. Злитні молодого чоловіка ніколи не викликають жалю. Кожен молодий хлопець, хоч який він бідний, з його здоров'ям. З його силою, з його швидкою ходою, з його блискучими очима, з його гарячою кров'ю, з його чорним волоссям, з його свіжими щоками, з його рожевими губами, з його білими зубами, з його чистим диханням, завжди буде об'єктом заздрощів старого імператора. А потім щоранку він знову починає заробляти собі на хліб, і, поки руки його працюють. Його спина гордо випрямляється, а його мозок збагачується новими ідеями. По закінченні роботи він знов повертається до невимовних насолод, до споглядання, до радості. Живучи, він стоїть ногами в неприємностях на бруку, в тернях, іноді в бруді, а зате голова його в світлі. Він твердий, веселий, лагідний. Мирної вдачі уважливий, серйозний, задоволений з малого, доброзичливий, і він благословляє Бога, що дав йому два скарби, яких бракує багатьом багачам працю, що робить його вільним, і мислення, що надає йому гідності, таке відбувалося і в маріусі. Він навіть сказати правду, надто віддавався спогляданню. Від того дня, як заробіток став майже цілком забезпечувати його, Маріус зупинився на цьому, вважаючи, що добре бути бідним, і відбирав час від роботи, присвячуючи його думкам. Іноді він цілі дні розмишляв, занурившись у ньому насолоду екстазу і внутрішнього просвітління. Ось як розв'язав він для себе проблему життя якомога менше матеріальної роботи. Якомога більше роботи невідчутної на око, іншими словами, віддавати кілька годин реальному життю, а решту кидати в безкрай. Але гадаючи, ніби йому не бракує нічого, він не помітив, що таке споглядання стає нарешті своєрідною лінню, що він заспокоївся, задовольнивши самі лише початкові життєві потреби і відпочиває занадто рано. Очевидно, для такої енергійної і благородної натури це було тільки переходовим станом, і при першому ж зіткненні з неминучими ускладненнями долі, Маріус мусив прокинутися. А тим часом, хоч він і був адвокатом, Маріус, усупереч передбаченням пана Жіль-Нормана, не вів жодних судових справ і навіть не сутяжив, мрії відтягли його від адвокатської діяльності бігати по адвокатах, відвідувати судові установи, шукати справ, яка нудьга. Навіщо все це? Він не бачив підстав міняти спосіб заробітку. Ця невеличка книгарня давала йому певну роботу, що вимагала небагато праці, і забезпечувала його так, як ми описували. Один власник книгарні, для якого він працював, пан Мажімель здається. Запропонував йому постійну посаду в себе, обіцяв йому добре помешкання, постійну роботу і півтори тисячі франків на рік, добре помешкання, півтори тисячі франків все це гаразд, але відмовитися від свободи, стати службовцем, якимось літератором приказчиком становище Маріуса, якби він прийняв цю пропозицію і покращало б, гадав він. І погіршало б разом з тим. Виграючи матеріально, він утрачав свою гідність цілковита, прекрасна бідність перетворювалась на гидкі і смішні нестатки, щось на зразок сліпого, який став би кривим, і він відмовився. Маріус жив самотньо, через свою схильність залишатися поза всім, і через занадто тяжке душевне потрясіння. Він не ввійшов у гурток з Анжольрасом на чолі, вони лишилися добрими товаришами, ладні були в разі потреби допомогти один одному, чим могли, але не більше. У Маріуса було двоє друзів молодий Курфейрак і старий пан Мабеф. Його тягло більше до старого. По перше, йому Маріус повинен був дякувати за переворот, який відбувся в ньому. А потім, завдяки йому, він пізнав і полюбив свого батька. Він зняв у мене з очей катаракту, казав Маріус, безперечно, цей титар відігравав вирішальну роль в його житті. Але тут пан Мабев був тільки пасивним і безпристрасним знаряддям проведіння. він просвітив Маріуса випадково, сам, не знаючи того, як робить принесена кимось свічка. Він був свічкою, а не кимось. Щодо перевороту в політичних поглядах Маріуса, то пан Мабеф був абсолютно нездатний ні зрозуміти, ні бажати його, ні керувати ним. Пізніше ми знову зустрінемося з паном Мабефом, і тому буде корисним сказати про нього кілька слів. Розділ четвертий Пан Мабев Коли пан Мабев говорив Маріусові Звичайно, я визнаю політичні погляди, то він виявляв справжній характер свого розуму. Всі політичні погляди були для нього однаково невиразні, і він визнавав їх усі, не розбираючись в них, аби йому дали спокій. Так греки називали фурій. Гарними, добрими чарівними авманітами. Політичні погляди пана Мабефа полягали в тому, що він пристрасно любив рослини і ще більше книжки. Як усі, мав він і своє закінчення на іст, без якого в наші часи не може жити жодна людина, але пан Мабеф не був ні роялістом, ні бонапартистом, ні хартистом, ні орлеаністом. Ні анархістом, він був букіністом. Він не розумів, що люди можуть ненавидіти один одного за такі дрібниці, як хартія, демократія, легітизм, монархія, республіка тощо, коли в світі є стільки різного моху трави, кущів, що їх можна розглядати, і сила фоліантів, і навіть книжок у 32 другу частку аркуша. Що їх можна перегортати. Він намагався не бути непотрібним і, маючи книжки, читав їх, а, будучи ботаніком, був і садівником. Коли він познайомився з пон Мерсі, між ним і полковником зародилась взаємна симпатія, бо те, що полковник робив для квітів, він робив для фруктів. Панові Мабефу здалося виростити груші. Такі солодкі, як сорт Сен Жермен, завдяки його ж комбінаціям, здається, з'явилися славетні тепер жовтневі мірабелі, не менш запашні, ніж мірабелі літні. До церкви він ходив більше через лагідну свою вдачу, а не з побожності. До того ж він любив людські обличчя, але ненавидів гамір, і тільки в церкві знаходив мовчазний натовп. Відчуваючи, що треба робити щось для держави, він вибрав собі кар'єру титаря. Йому ніколи не щастило кохати якусь жінку так, як це булину тюльпана, або якогось чоловіка так, як Ельзевір. Йому давно вже перейшло за 60 років, коли хтось спитав у нього Ви ніколи не були одружені? Е, забув, відповів пан Мабев. Якщо іноді. З ким цього не буває, йому траплялося сказати О, якби я був багатий. То говорив він це, не лорніруючи гарненьку дівчину, як пан Жіль Норман, а, дивлячись на стару книгу Жив він сам старою домоуправителькою. У нього була легенька подагра в руках, і коли він спав, його старі покарлючені ревматизмом пальці випиналися під складками ковдри. Він написав і видав флору околиць котреца з таблицями у фарбах, кліше цього досить поважного твору були в нього, і він продавав книгу сам. Два три рази на день по неї приходили до нього на вулицю Мез'єр. це давало панові Мабефу добрі дві тисячі франків на рік, з цього і складалися майже всі його доходи. Незважаючи на бідність, він з допомогою терпіння, часу та суворої ощадності спромігся зібрати цінну колекцію різних рідкостей. Він ніколи не виходив з дому без книжки під пахвою, а повертався часто з двома. Єдиною оздобою чотирьох кімнат на першому поверсі, які разом з маленьким садом становили його квартиру, були гарбарії в рамах і гравюри старих майстрів. Шаблі й рушниці страшенно лякали його. За життя свого він жодного разу не підходив до гармати, навіть біля дому інвалідів. У нього був непоганий шлунок, брат кюре, зовсім біле волосся, жодного зуба ні в роті, ні проти будь-кого, дрож в усьому тілі, пікардійська вимова, дитячий сміх, лякливість і вигляд старого барана. До цього треба додати, що мав він єдиного друга, старого власника книгарні біля брами Сен-Жак, ройоля на ім'я. Мріяв він про те, щоб акліматизувати індиго у Франції. Його служниця теж була простодушна, тільки на свій лад симпатична стара залишалася дівчиною. Кіт Султан, що міг би пронявкати в Сікстинській капеллі Мізерере Алегрі. Виповнював його серце, забравши весь запас любові, що був у ньому. Вона ніколи не мріяла про чоловіка, віддаючи всі свої думки котові, як і він, вона мала вуса, її гордістю завжди були білі чепчики. Неділишній відпочинок після обідні вона проводила лічачи свою білизну і розстеляючи на ліжку матерію на плаття, яку вона купувала. Але ніколи не віддавала шити. Вона вміла читати. Пан Мабеф називав її матінка Плутарх. Пан Мабеф полюбив Маріуса за те, що молодий і лагідний Маріус зогрівав його старість і не лякав його полохливої вдачі. Лагідна молодість діє на старих, як сонце без вітру, наситившись воєнними подвигами. Гарматним димом, маршами та контрмаршами, і всіма незвичайними битвами, де батько його завдавав і діставав такі славетні вдари шаблею, Маріус ішов до пана Мабева. І пан Мабев розповідав йому про його героя з квіткової точки зору. Коло 1830 року помер його брат Кюре і майже зараз же, як то буває. Коли настає ніч, у пана Мабефа затьмарився весь горизонт, банкрутство нотаря позбавило його десяти тисяч франків усього капіталу, що мали вони з братом. Липнева революція спричинилась до кризи в книжковій торгівлі, за часів скрути перше, що не продається, це флора, і продаж флори околиць котреца враз припинився. Цілими тижнями не бувало покупців. Іноді дзвоник змушував здригнутися пана Мабефа. Це принесли воду, пане, сумно казала матінка Плутарх. Нарешті, одного дня пан Мабеф покинув вулицю Мез'єр, відмовився від титарства, перестав ходити до церкви святого Сульпіція, продав частку, тільки не книжок, а гравюр, якими дорожив менше, і оселився в будиночку на бульварі Монпарнас. Там, проте, прожив він лише півроку. По перше, нижній поверх і сад коштували на рік 300 франків, а він не насмілювався витрачати на квартиру понад 200. по друге, поблизу був тир фату, і пан Мабев цілі дні чув пістолетні постріли, чого він не міг стерпіти. Він забрав з собою свою флору, свої кліше, свої гарбарії. Свої папки та свої книги і найняв біля лікарні Сальпетрієр в австерліцькому передмісті халупу. За 30 ек'ю на рік він мав три кімнати і огороджений парканом сад з колодязем. Цим переїздом він скористався для того, щоб продати майже всі свої меблі. В день переїзду до нового помешкання він був дуже веселий. І особисто поприбивав на стінки гвістки для своїх гравюр та гербаріїв. Решту дня він скопував сад, а ввечері, спостерігши замислений і похмурий вигляд матінки Плутарх, ударив її по плечу, промовивши Чого там? У нас є ще індиго. Тільки двом гостям власникові книгарні біля брами Сен Жак. Та Маріусові дозволялось бачити його в цій австерліцькій халубі гучна назва неприємна для пана Мабефа. А втім, як ми вже вказували, розуми, занурені в мудрість або в безумство, або в і в те, і в друге, що трапляється часто, звертають дуже мало уваги на життєве оточення для них далека навіть власна доля. Наслідком такої зосередженості буває пасивність, яка скидалася б на філософію, коли б була розважлива люди занепадають, котяться вниз, навіть пропадають, майже не помічаючи цього. Правда, кінець кінцем завжди настає пробудження, але приходить воно надто пізно, а до того часу вони нібито ні при чому в грі, що її ведуть наше щастя. І наша недоля Люди грають роль ставки, але байдуже ставляться до партії. Так, серед мороку, що густішав навколо нього, і поступової загибелі всіх його надій, пан Мабев залишався спокійним, трохи по дитячому, але глибоко щиро, його розумові звички нагадували хід годинника заведений якоюсь ілюзією, він іде дуже довго, і тоді, коли ілюзія вже зникла. Годинник не зупиняється в той момент, коли губиш ключик від нього. Розваги пана Мабефа були невинні, несподівані і коштували недорого, мати їх він міг з найменшої нагоди. Одного разу, сидячи в кутку, матінка плутарх читала якийсь роман читала вона вголос, вважаючи, що так краще розуміє. Читати вголос значить, стверджувати собі те, що читаєш. Дехто, читаючи вголос, нібито словом честі стверджує прочитане. Так само енергійно читала свій роман, і матінка Плутарх. Пан Мабев чув її, не слухаючи. Читаючи, матінка Плутарх дійшла до фрази, де йшлося про драгунського офіцера і якусь красуню. Красуня розсердилась. А драгун? Тут вона зупинилася, щоб протерти окуляри. Будда і дракон. півголосом промовив пан Мабев. Це правда. Був такий дракон, що з глибини своєї печери викидав з пащі полум'я і опалював небо. Це чудище, яке мало ще й пазурі тигра, спалило вже багато зірок. Будда пішов до нього в лігво і навернув дракона на свою віру. Ви читаєте прекрасну книгу Матінко Плутарх. Немає кращої легенди. І пан Мабев занурився в солодкій мрії. Розділ 5. бідність. Добра сусідка злиднів. Маріус полюбив цього простодушного старика, який дедалі обожжів і почав нарешті дивуватися з цього, але ще не журився. Маріус бачився з курфейраком і шукав зустрічі з паном Мабефом. Правда, рідко, не більше, ніж раз чи два на місяць. Велику приємність мав Маріус від довгих прогулянок по зовнішніх бульварах, по Марсовому полю або по найменш людних алеях Люксембурзького саду. Іноді він половину дня розглядав якийсь город, грядки салату, курей на смітнику і коня, який крутив барабан над колодязем. Перехожі. Здивовано дивились на нього, а декому вигляд його здавався підозрілим і зловісним. Але то був просто бідний молодий чоловік, який мріяв, сам не знаючи про що. Під час однієї з таких прогулянок Маріус відкрив хатину горбо, пустинна місцевість і дешевизна привабили його, і він переїхав туди, знали його там тільки під ім'ям пана Маріуса. Познайомившись із ним ближче, кілька старих генералів і колишніх товаришів його батька запросили його відвідувати їх. Маріус не відмовився це ж давало йому нагоду розмовляти про батька, і він час від часу заходив то до графа Пайоля, то до генерала Белавеля, то до генерала Фріріона в Домі інвалідів. Там займалися музикою, танцювали. Тими вечорами Маріус одягав новий фрак. Але на такі бали або такі вечірки він ходив тільки тоді, коли стояли тріскучі морози, бо він не мав грошей найняти екіпаж і не хотів показуватись інакше, як у блискучих мав дзеркало чоботах. Він казав іноді і казав без гіркоти Люди зроблені так, що, з'являючись у салон, маєш право бути забруднений весь. Але чоботи мають бути у вас чисті. Для доброго прийому там вам потрібна єдина бездоганно чиста річ думаєте сумління? Ні, чоботи. Коли мрієш, розвіюються всі страсті, крім сердечних. Політична пропасниця в Маріуса розвіялася в мріях, цьому допомогла революція 1830 року, яка вдовольнила. Та заспокоїла його. Він залишився той самий, тільки не так розпалювався гнівом. Погляди його не змінилися, а лише пом'якшали. Власне, поглядів у нього більше не було, а були симпатії. До якої партії він належав? До партії людства. З-поміж людства він обрав Францію, споміж націй народ, споміж народу жінку. Саме її він жалів найбільше. Тепер він віддавав перевагу ідеї перед фактом поетові над героєм, і така книга, як книга Іова, захоплювала його більше, ніж маренго. Коли ж після цілого дня мрій він повертався надвечір додому бульварами і між вітами дерев бачив бездонний простір, невимовне світло, безодню, морок, таємницю. Тоді все людське здавалося йому дуже дрібним. Він гадав, що знайшов, а може, знайшов і дійсно правду життя та філософії людської, і нарешті став дивитися тільки на небо єдине, що спроможна бачити з глибини свого колодязя істина. Це не заважало йому складати силу планів і будувати проекти майбутнього. Якби хто небудь заглянув усередину Маріуса, коли той мріяв, то його вразила б чистота душі цього юнака. Якби наші тілесні очі здатні були прозирати в совість ближнього, то про людину ми судили б повірніше з її мрій, ніж з її думок, в думках є наша воля, в мріях її нема. Мрія ж завжди самовільна, набуває і зберігає навіть у гігантському та ідеальному образі нашого духу. Ніщо так безпосередньо і так щиро не виходить з самих глибин нашої душі, як наші необмірковані і надмірні пориви до величного. В цих поривах краще, ніж у складних, обдуманих і координованих ідеях можна знайти справжній характер кожної людини. Наші мрії. Це те, що найбільше схоже на нас. Про незнане і неможливе кожен мріє залежно від своєї натури. Десь у середині цього 1831 року стара жінка, яка прислуговувала Маріусові, розповіла йому, що незабаром сусідів їх нещасну родину Жон мають викинути на вулицю. Маріус, майже ніколи не буваючи вдома, Навряд чи й знав, що має сусідів. А чому їх виганяють? спитав він. Тому що вони не платять за квартиру. Вони винні вже за два терміни. Скільки це становить? Двадцять франків. відповіла стара. У маріуса в шухляді лежало тридцять франків про запас. Маєте ось двадцять п'ять франків? мовив він. Сплатіть за цих бідолах. Дайте їм п'ять франків і не кажіть, що це від мене. 6. ЗАСТУПНИК Випадкові заманулося, щоб полк лейтенанта Теодюля перевели до Паризького гарнізону, і це зродило другу ідею в голові тітки жільнорман. Перший раз їй спало на думку доручити Теодюлові стежити за Маріусом. Тепер вона намислила замінити Маріуса Теодюлем. На той випадок. Коли дід відчув би невиразне бажання бачити в домі молоде обличчя, такі променисті зорі, бувають іноді приємні для руїн, корисно було знайти другого Маріуса. Ну що ж, подумала тітка, це ж просто якась друкарська помилка замість Маріус читати Теодюль Троюрідний племінник це майже одне й те ж, що внук. За браком адвоката беруть улана. Одного ранку, коли пан Жільнорман читав, здається, щоденну газету, в кімнату ввійшла його дочка, і найсолодшим своїм голосом бойшлося про її улюбленця, промовила Сьогодні вранці, тату, Теодюль прийде засвідчити нам свою пошану. Хто такий той Теодюль? Ваш троюрідний племінник. А. буркнув дід. Він знову став читати. Забувши про троюрідного племінника, якогось там Теодюля, і не забарився роздратуватись, що траплялося з ним майже завжди, коли він читав листок, який був у нього в руках, ясна річ роялістського напрямку, повідомляв про одну дрібну, дуже звичайну тоді для Парижа подію, яка мала відбутись на другий день, студенти медичної школи і школи права. Мусили о півдні зібратись на майдані Пантеона, обговорити гостре в той час питання про артилерію Національної гвардії і про конфлікт між військовим міністром та громадською міліцією з приводу поставлених у дворі Лувра гармат. Студенти мали висловити свою думку в цьому питанні цього було досить, щоб остаточно розлютувати пана Жільнормана. Він згадав про Маріуса, тодішнього студента, який ймовірно, піде разом з іншими на майдан Пантеона. В той час, коли його опанували ці тяжкі думки, ввійшов введений мадмуазель лейтенант Теодюль у цивільному костюмі, що було дуже розумно з його боку. Улан міркував так Старий Хрін не все повернув на довічну ренту. За це варто переодягтися іноді штафіркою. Мадмуазель Жіль-Норман голосно сказала батькові Теодюль, наш троюрідний племінник. А лейтенантові шепнула Згоджуйся з усім. І вийшла з кімнати. Мало звиклий до зустрічей з такими статечними особами. Лейтенант досить полохливо пробурмотів «Добрий день, дядечку. І віддав мішаний поклін, розпочавши його машинально по військовому. А закінчивши по буржуазному. А, це ви, добре, сідайте, сказав старий. І проговоривши це, він зовсім забув про улана. Теодюль сів, а пан жільнорман устав. Засунувши руки в кишені жилета, він почав ходити по кімнаті, роздратовано сіпаючи своїми старими пальцями двоє годинників, які лежали в тих кишенях. «Зграєш, шмаркачів. Їх скликають на Майдан Пантеона. Хлопчаки, яких вчора тільки годували мамки. Молоко ще на губах не обсохло. І завтра опівдні вони обговорюють. Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Ясно, що безодню. Ось куди завели нас ті бештаньки. Громадська артилерія. Висловлюватись про громадську артилерію. Базікатимуть при вселюдно петарди Національної гвардії. І хто ж буде там з ними? Ось до чого призводить якобінство. Закладаюсь на що завгодно, ставлю мільйон проти су, що там знайдуться самі арештанти та звільнені каторжники. Республіканці галарники, одного пір'я птахи. Карно запитував Куди ти йдеш, зраднику. А Фуше відповідав Куди схочеш, йолопе. Ось які вони республіканці. Цілком правильно. ствердив Теодюль. Пан Жіль-Норман ледве повернув голову. Побачив теодюля і провадив далі. І подумати, що цей негідник мав підлість стати карбонарієм. Навіщо покинув ти мій будинок, щоб зробитися республіканцем? Пс. По перше, народ не хоче республіки. Не хоче, бо має здоровий розум. Він добре знає, що королі завжди були і завжди будуть. Він добре знає, що народ, зрештою, тільки народ. Він глузує з твоєї республіки. Розумієш ти це, кретине? І яка жахлива примха закохатися в отця дюшена, усміхатися гільотині, співати романси та бренькати на гітарі під балконом 1793 року. Та за це треба плюнути на всіх тих молодих людей. Такі вони дурні. І всі вони там. Жоден не викрутився. Досить подихати вуличним повітрям, щоб збожеволіти. Дев'ятнадцяте сторіччя якесь отруєне. Кожен хлопчак запускає собі козлячу бороду, вважає себе за справжнього розумника і кидає своїх старих батьків. Це по республіканському, це романтично. Що таке романтизм? Скажіть мені ласкаво, що воно таке? Всі дурощі і нічого більше. Рік тому вони бігали на Ернані. Подумайте Ернані, безглуздя, гидоти. та ще й навіть писані не по французькому. А тепер їм потрібні гармати в луврі. Ось яке розбійництво панує у нас нині. Маєте рацію, дядечку, сказав теодюль. Пан Жіль Норман провадив далі. Гармати в дворі музею. Навіщо? Навіщо гармати? Ви, значить, хочете розстріляти картечу Аполлона Бальведерського. Що спільного між гарматами і венерою медицейською? О, теперішня молодь всі мерзотники! Яка нікчема їхній Бенджамен Констан. А хто з них не падлюка, той й йолоб. Вони роблять усе, аби виглядати як найогидніше. Погано вдягаються, бояться жінок. Біля спідниць вони звиваються, мов ті жабраки, і тільки викликають сміх у дівчат. Слово честі, ці бідолахи нібито соромляться покохати. Вони бридкі, та ще й дурні до того. Повторюють каламбури кірслена та потьє. На них не фраки, а лантухи якісь жилети, як у конюхів, сорочки з грубої матерії, штани з грубезного сукна, чоботи з грубезної шкіри, а розмова відповідає костюмові. І кожен з тих бездар має ще якісь політичні погляди. Слід було б якнайсуворіш заборонити мати політичні погляди. Вони фабрикують якісь системи. Переробляють суспільство, руйнують монархію, звалюють на землю всі закони, ставлять горище на місце підвалу, а мого швейцара ставлять на місце короля. Вони згори донизу перекидають Європу, перебудовують світ і вважають за щастя потай дивитися на ноги прачок, коли ті сідають на свій візок. А маріус, а негідник. Горлати на майдані, дискутувати, дебатувати. Вживати заходів. Вони звуться заходами, праведні боги. Безлад дрібнішає і стає дурістю. Бачив я хаос, а тепер бачу розгардіяш. Школярі обговорюватимуть питання про національну гвардію. Та такого ніде більше не побачиш. Дикуни, що ходять зовсім голі, з пір'ям у шевелюрі, з дрючком у руках, дикі менше, ніж ті бакалаври, копійчані карапузики. А воно вдає себе розумника та обговорює та метикує. Це кінець світу. Це ж очевидний кінець цієї жалюгідної кулі, з землі та води. Потрібна тільки остання гикавка, і Франція випускає її. Обмірковуйте, ідіоти. Все це триватиме, доки вони будуть читати газети під аркадами Одеона. Це коштує одне су, але коштує їм і їхнього глузду, і їхнього розуму, і їхнього серця. І їхні душі, втратять усе це, а тоді кидають свої родини. Всі газети чумні, всі, навіть білий стяг. Мартенвіль, по суті, був якобінцем О, праведне небо, ти можеш пишатися тим, що призвів до розпачу свого діда. Ясно. Схвалив Теодюль. І, скориставшись того, що пан жільнорман зводить дух, Улан повчально додав. Не повинно бути іншої газети, крім Монітера, і іншої книги, крім військового річника. Це як їхній сієс, продовжував пан Жіль-Норман. вбивця, що кінчає сенатором. Вони завжди кінчають так. Кажуть один одному ти і громадянин, а потім змушують називати себе пане граф. Нікчемний, у руку завтовшки граф, вересневий убивця, філософ Сієс. Мушу віддати собі належне, філософіям усіх цих філософів я завжди складав таку ж ціну, як і окулярам клоуна в ті волі. Бачив я раз, як ці сенатори проходять набережною молаке в бархатних фіолетового кольору мантіях, усіяних бджолами, і в капелюхах аля Генріх IV. Гидко було дивитись, немов в ті мавпи при дворі тигра. Заявляю вам, громадянине, що ваш прогрес безумство. Ваша людяність мрія, ваша революція злочин, ваша республіка чудовисько, ваша молода незайманиця Франція виходить з Лупанарія. І я кажу це вам усім, хоч хто ви будете, публіцисти, економісти, законники, і хоч знатиметеся на свободі, рівності та братерстві, як ніж гільотини. Ось вам моя думка, добродій. Чорт візьми. гукнув лейтенант. Оце так вірно. Пан жільнорман не закінчив розпочатого вже ним жесту, обернувся, пильно глянув на улана і сказав йому Ви дурень.